Дарина Примак – молода журналістка, студентка Чернігівського національного педагогічного університету. Публікується на сторінках газет, журналів та молодіжних інтернет-видань. Робить перші кроки в якості дизайнера одягу. Оскільки я народилася вже в незалежній державі, тому я не маю з чим порівнювати. Але у будь-якому випадку я вважаю, що незалежність – це гарна якість, це лише розвиток, лише крок вперед, лише прогрес. Тому ми вирушаємо в майбутнє з незалежні не від кого. Ми живемо в молодій незалежній країні, і це лише початок, тому все в наших руках, у руках молоді. Тому нам треба розвиватися, йти вперед і не перестати зупинятися. Шановні глядачі, я вітаю вас з Днем Незалежності і бажаю бути такими ж молодими і незалежними, як наша країна.